дякуємо вам за службу, дякуємо за те, що ми тут спокійно більш-менш живемо, що ви нас бороните. Вибачайте, можливо, що так довго виконувалась ваша заявка, але краще пізніше, ніж ніколи. Да. Тому дякую вам, нехай служить. І повертайтеся на цьому автомобілі на перемогу, на парад. Ми будемо вас раді зустрічати. Приїдемо разом до перемоги. Разом до перемоги. Дуже дякуємо нашій міській раді про те, що не забувають про нас. Тому що 20 місяців кататися по підвалах, окопах, хатках, такий рівень Тараса Шевченка жіще, це дуже-дуже важко. Але ми хочемо, щоб не прийшла Росія сюди, щоб ми так само жили мирно, як ми жили до війни. У нашому підрозділі дуже багато смілян, Сміла і Смілянський район. Тому всі будуть просто щасливі, коли ми приїдемо туди, тому що дуже-дуже нам потрібний транспорт. Тому що між селами дуже велика відстань, про там з заправками проблем немає, але з транспортом це там дуже великі проблеми. Ну, поранених також ви можете вивозити? Звісно, можемо вивозити, так. Да. Буває таке, що із других бригад дзвонять, просто ми тільки що бачили, що ви приїхали, будь ласка, верніться, тому що в нас тут є поранений. Тому веземо і до ближайшого лікарня. В общем, зараз дуже багато хороших медиків, дуже багато дають машині, не скора допомога, а іменно амбулянс, де в самій машині можуть вже першу допомогу робити. Солдатики ось теж учимо, щоб вони могли надавати перші допомоги. Тому що коли командир поранений, він вже не може командувати підрозділом. Тому треба, щоб ті люди, які знаходяться рядом, могли йому допомогти. Тому що тоді ж почнеться там хаос. Я вчергово дякую колективу виконавчого комітету Смілянської міської ради за черговий автомобіль. Ми невпинно допомагаємо, будемо допомагати. Дякую всім смілянам, які долучаються до волонтерських зборів. У нас дійсно потужна волонтерська команда, тому не зупиняємось, разом до перемоги. Слава Збройним силам України! Дякуємо ще раз вам за те, що ви в нас є. Дякуємо вам, що ви в нас є. Без тилу нема фронту. Так, да, да, да. Тому що якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де тил, як говорять. Це просто діло времени і все. Тому що люди там теж втомлюються, і ротації хочуть, і відпусток хочуть, але ж це зараз просто неможливо.